Вітаю вас, друзі. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні точно буде одна з таких. Ну, неочікувана, це точно. Чому? Ну, хоча що неочікувана. З іншого боку, у нас вже були представники цієї дуже цікавої організації. Ну, будуть ще. Я думаю, ви пам'ятаєте, до нас приходили викладачі звідти. Ну, от сьогодні у нас буде ще дуже цікаві гості. Є така дуже цікава штука під назвою Rock School, або рок-школа в Києві. Це, власне, музична рок-школа, яка готує дуже цікавих молодих музикантів. А от як саме готують, кого готують, плюс які у них дуже цікаві штуки прямо зараз відбуваються, там, де молоді, очень молоді музиканти, вже починають вперше, напевно, відчувати смак справжньої конкуренції, і не тільки цього. От про все це ми зараз поговоримо, по-перше, з паном Євгеном Крутоголовим, який у нас є одним з трьох, як він мені уточнив, очільників Rock School, правильно кажу? Директорів. І у нас сьогодні ще буде кілька, власне, як це правильно сказати, майбутніх зірок українських, а може не українських, фіг його знає. От, до речі, спитаємо їх, що їх більше цікавить, які, власне, там вчаться. От, до речі, представтесь, будь ласка. Я Ширкунов Дмитро, лідер групи «Забута зірка», і ми проходимо на фінал СББ. А чому «Забута»? «Забута зірка», як вам сказати, ми думали над цією назвою, і, як я гадаю, це от коли ніч, коли зоряне небо. Дуже гарно, так? Але не береться в увагу одна конкретна якась. І тому ми одна із забутих цих, можна сказати. Я одразу вам бажаю, щоб ви були завжди не забута зірка, тому що це важливо. Як корабель не забута. Або ми взагалі назву поміняємо, бо ж знаєте, так якось замудро якось названо трохи. Так, шановна пані, а ви у нас? Я Бесонова Віталіна, я фронтвумен гурту 220 біт. Хороша назва, мені подобається. Музиканти зрозуміють, чому, да. Але давайте спочатку, пан Євген, розкажіть, будь ласка, ще раз, хто там, не знаю, що у вас за організація, як вона працює, скільки у вас, от, в общем, все те, після чого, я сподіваюся, якщо ваші діти ще не займаються там, то, може, їм варто піти і подумати про це. Наша рок-школа – це приватна музична школа. Слово «рок» нехай вас не збиває з пантелику, бо насправді у нас люди навчаються не тільки рок-музику грати, а у нас можна опановувати будь-який музичний стиль. Наприклад? Наприклад, ну, якщо взяти, як приклад, уроки вокалу, так, то у нас є викладачі, які вас навчать академічному вокалу, екстрім-вокалу, Віра Бреннер, оперному вокалу. Ну, то всі вокальні напрямки фактично у нас представлені. Ну, можливо, ще фолк-музика не дуже представлена, але ми над цим попрацюємо. От, школа наша існує вже 12 років успішно. На сьогодні ми маємо 5 філій. 5 відділень, 4 з яких знаходяться в Києві біля станції метро Лівобережна, Контрактова площа, Поділ і Позняки, і одне відділення в Броварах. І центральне в Хрещатик? Ну, в центрі міста, так, це Хрещатик і Поділ. Ось так. Хочу виправити одразу, що у нас ж не тільки діти займаються. У нас, як зазначено у нас на сайті, що рок-школа – це музична школа для рокерів від 5 до 95 років. Тобто вікові обмеження. А 96 вже не можна? Ну, вже через прослуховування. Ми так жартуємо. Тобто у нас переважно більше це діти, підлітки, звичайно, але у нас дуже багато дорослих учнів. І є навіть учні вже пенсійного віку. Який найстарший у вас учень? Мені важко сказати, але я пам'ятаю, що у нас студент віком 70 років був. І чим він займався, якщо не секрет? Здається, це був барабанщик. Цікаво. І навіть у нас були жінки такого віку, там 60 і старше 60 років, які приходили займатися саме на ударних. Да. Багато тупих жартів народжується, але я промовчу. Ми дуже любимо таких учнів і пишаємось не менше, ніж нашими юними талантами.
Ага, я зрозумів. Так, я так розумію, просто щоб пояснити, у вас якраз кожного року в кінці січня відбувається акція, ну я не знаю, як це правильно звати, конкурсу чи оцінювання, чи от, ну поясніть. Я це називаю фестиваль, Дан. Це конкурс, і це дуже схоже на фестиваль, який відбувається один раз на рік, проходить в два тури. Є відбірковий тур, він зараз останніми роками, це пов'язано спочатку з пандемією, потім з повномасштабним вторгненням. Відбірковий тур ми тепер проводимо онлайн, а раніше він був лайв на сцені також. От, а от фінал, звичайно, може, це повинен бути живий виступ. І це ваші учні? Ні, це доступ мають всі бажаючі. Цього року ми побили свій власний рекорд і отримали заявки з 17 областей України. Черта себе, і що, всі приїхали? Не всі, по-перше, не всі пройшли в фінал. Це люди, які подали заявки і пройшли відбірковий тур. Не всі стали переможцями відбіркового туру. А хто відбирає? Відбирає музичне журі. У нас є два журі. В відбірковому турі це музичне журі. Ми запрошуємо відомих українських і закордонних артистів, наприклад, відомі групи. Цього року це групи Козак Систем, Жадани Собаки, Бумбокс, Our Atlantic і Royal Kid. Хорош. А де Мік Джаггер? А чого Мік Джаггера нема? Це моя вам претензія одразу. Де Мік Джаггер? Я постараюсь на наступний рік додзвонитися. Ви всі запам'ятали? Мік Джаггер, окей, добре. Він мені щось не відповів в WhatsApp. Ну тоді вже хоча б хитрі. На наступний рік, я думаю, що ми до нього достукаємось. Так, а де корупція? Сразу питання, як можна порішати, щоб вийти в фінал і виграти? Нічого не платити. Ми над цим працюємо. Та, чувак, це ти не мені будеш набу розказувати. Ну. Ми над цим працюємо. Над корупцією, да, над корупцією. Прошу занести протокол. Так. Якби в організації у нас рулить бюрократія, а от переможцях все вирішує корупція, звичайно. Це дуже добре. І все, як має бути в рок-н-ролі, я не буду уточнювати, а потім Нацрада мені скаже, що я це пропагую, ну ви зрозуміли там. Все, що має бути в рок-н-ролі. Взагалі, так, рок-школа має два таких концертних формати. У нас є такий захід, як рок-вікенд, це щомісячні концерти. І це не конкурс, це так, як в музичних школах, в музичних навчальних закладах роблять періодичні звітні концерти, що схоже на звітний концерт. Дійсно, наші учні показують, чому вони там за певний період навчились, вони виходять на сцену і грають наживо в складі груп або як сольні виконавці. От. І, от, а School Bands Battle – це щорічний фестиваль-конкурс. Я зупинився на музичному журі. Значить, учасники відбіркового туру, вони обирають собі артиста, якого ми представляємо як музичне журі, і роблять кавер-версію на одну з пісень, на одну з пісень цього артиста. Знімають відео живе обов'язково. Ми не розглядаємо кліпи, ми не розглядаємо студійні треки, накладені на відео. А лайф-виконання саме? Да, звичайно, тут може постраждати трошки якість звуку, якість зображення, але для нас більш ніж якість от, відео і звуку, для нас важливіше чесність виконання, щоб це дійсно було справжнє живе виконання без студійних редагувань. А ну-ка, скажіть, будь ласка, ти кого вибрав в цьому році? Our Atlantics. Так, а ви, пані? The Sixters. Ага. А, о, я забув сказати так, ще група The Sixters. А що ви до бумбокса не пішли, а? Просто вже багато було людей. А, ну всі до бумбокса пішли. Да, найпопулярніший артист в цьому році – це Жадани Собаки. На цю групу ми найбільше отримали заявок. Хочу привітати цей чудовий гурт. На Our Atlantics 4. Я не певний, що він був дуже радий, що у нього стільки треба передивлятися матеріалу, але хто його питав. Тим не менше, я дуже вдячний. Я спілкувався з усіма цими артистами. Дуже вдячний за те, що вони відгукнули, що підтримали цю подію, підтримали дітей. На другому етапі, вже на фіналі, всі переможці мають вийти на сцену і наживо зіграти той кавер, який вони готували на відбір, і власну авторську пісню, бо ми не хочемо продукувати кавер-групи. Звичайно, кавер – це чудова річ, щоб навчитись, але навчитись чому? Ми спонукаємо наших учнів і наших друзів з усієї України до власної творчості.
Тому круто. На фінал завдання ускладнюється, треба зробити авторську пісню, це має бути нова пісня, яка ще ніде не фігурувала, яких немає там в соцмережах, в ютубах, на платформах. Це має бути нова пісня, яку ще ніхто не чув, яка написана спеціально на цей конкурс. От цією людиною, цим виконавцем чи цим гуртом? Так, саме так. Саме так. І цьогорічний фінал його ще не було, тобто він ще попереду. Він відбудеться 28 січня в Докерджі пабі на Подолі. Початок концерту о 12 годині дня. Також буде онлайн-стрім, можна буде, хто не зможе прийти, фізично бути присутнім на концерті, або кому не вистачить місця, заклад не такий великий, а людей може бути багато. Можна дивитись онлайн, можна голосувати онлайн. Про голосування хотів би пару слів сказати. Взагалі цей захід безкоштовний для всіх, для учасників. Ми не беремо гроші з учасників за право виступити. Беріть вже дана гроші за те, що він цей. Як вам пропозиція? У нього все одно є, яка різниця. Потім обговоримо. І вхід абсолютно безкоштовний, але у нас є і квитки. Квиток дає право голосу. Хто хоче проголосувати, той купує квиточок. Вартість квитка 200 гривень. Це досить така демократична. Ставте 300. 300 гривень, красиво звучить. Пізно вже поставили 200. Добре. Але кожен бажаючий може купити будь-яку кількість квитків. Якщо він хоче більше голосів віддати, він може купити більше квитків. Зараз всі мами. Всі кошти, виручені від продажу квитків, будуть направлені на підтримку Збройних сил України. В цьому випадку ми будемо співпрацювати з благодійним фондом «Птахи». Цей фонд забезпечує військових якісними медичними препаратами, засобами. Власне, на кожному концерті зараз ми постійно збираємо кошти, збираємо донати на підтримку або окремих підрозділів, або волонтерських груп і фондів. Я так розумію, що от, шановний пане, шановна пані, це якраз уже фіналісти, я правильно зрозумів? Так, вони вийшли. Так, сьогодні у нас тут в гостях саме фіналісти. Так, чудово. Тоді у мене питання, скажи, будь ласка, от твій гурт, який ти сказав, «Забута зірка», так. Він в якому стилі він діє? І на чому ти граєш, на чому співаєш? Тобто, чи ти тільки співаєш, чи що ти ще робиш? Я можу всіх сказати, хто на чому грає і... Ну, я Ширконов Дмитро, вокал, гітара, ритм-гітара. Панасюк Віктор – це соло-гітарист, який на свої 2 роки грає як в 10. Ну, то ви побачите на виступі. Ти маєш думати, що йому 2 роки? Ні, в плані 3 години на день грає, взагалі мастер. Тренується по 3 години на день? Да. Скажи, ще одну треба, 4, тоді буде мало. Ну, я тобі кажу, гітарист. Треба 4. Єгор Манджула – це барабанщик. Він теж 5 років займається барабаном, не 3 години на день, як Віктор, але теж дуже хороший. І ти? Я вже сказав. А, ти вже себе сказав. Дмитро, да. І четверта – це Поліна Кужельна. Так. Це басистка. Зараз так модно, да, щоб на басу дівчата грали? Ну, може це співпадок, я не знаю, але вона з басом, може є деякі питання, але ми в своїй групі цінуємо саме людей. Саме людей, їх смаки, а бас там навчиться грати, там, це вже питання часу. Ось. Ну... В якому ми стилі, ми взагалі не можемо сказати конкретно. Ми взагалі не любимо ці такі рамки. Да. Ми хочемо знайти свій стиль. Ну що тобі, от вам подобається, у вас є якісь певні критерії, що вам, що ви слухаєте, що вам око, ну, наприклад? У нас, до речі, дуже різнобарвні смаки, коли Єгор з Поліною, це бас з барабанами, люблять такі панковські або Red Hot Chili Peppers, щось таке. Це не дивно, так, да. Логічно. Я люблю взагалі таке старе, таке Beatles, Led Zeppelin, тобто всі отакі рок-н-рольне, ще таке, як Чак Берри. Я думаю, що у тебе причосочка під Міка Джаггера в кінці 60-х. До речі, не знаю його. Ну, подивись, час, поки, зрозумієш, про що я кажу. Ось. А Віктор взагалі любить дуже такий прогресивний метал, прям таке рубилово, можна сказати. Тому ми намагаємося якось між собою знайти якесь таке спільне. У нас, звичайно, демократія. Я, можна сказати, даю основу своїм пісням, текст, мотив.
Але я взагалі не проти, я за те, щоб ми в своїй групі мали демократію і придумали разом. Це ти поки що так говориш, почекай, почекай. Пройде пару років, будеш, так, ти граєш, ти, а ти те, а ти взагалі пішов знати. Не дай Боже, не дай Ти Боже. Не то зіграв. Ні? Не будеш так? Ні. Ну, побачиш. Це ще хто визвіриться. У тебе ж там гітарка, да? Там під столом, оп, з'явилась, може ти щось зіграєш? А давай ти зіграю. Ну що? Тільки я текст, якщо що, поставлю собі. Shame on you. Тобі не пробачить цього. Ну там тексту не буде на виступі. Я лежу на землі, на рідній, на чужій. На небі вовків чорний пил. Небо страшне, темне і чуже. Хочу ясне побачити схил. Для мене чужина. Я по світу я. Тяться по небу, посягають на шлях. Вони бачать нашу землю в моїх любих думках. Вони з раями в космосі творять водоспад. Омивають наше серце по ночах. Присядь, подивись уверх чи вниз. В вікні при ночі сонця світ. Ми по променю підем і долю віднайдем. А хтось заплаче, а хтось піде зі мною. Для мене чужина. Як по світу піду я. Тяться по небу, простягають наш шлях. Вони бачать нашу землю в моїх любих думках. Вони з раями в космосі творять водоспад. Омивають наше серце по ночах. І ще останній куплет. Ви там ритм підтримуєте. Мені у день чи вночі. Я злий на тебе, кручусь з землі. Це останнє тепло, остання наша мить. А ти погасла і заляла. Круто! Дякую. Дуже гарно. Да, дякую. Ну, тепер, шановна пані, переходимо до вас. Отже, ще раз нагадаю, будь ласка, як тебе звуть, і в якому стилі, що, куди, як. Тим більше ти у нас фронтвумен, наскільки я пам'ятаю. Так. Прошу. Я Бессонова Віталіна, наш гурт 220 біт. Я вам можу розповісти, хто на чому грає. Антон грає на барабанах. Просто Антон. На Антон. Окей, добре. Так, він дуже класний барабанщик. Потім Ігор грає на бас-гітарі, Даша грає на електрогітарі, ага. Аліна грає на клавішах, і я співаю. Просто співаєш? Просто співаю. А не хочеш на чомусь ще грати паралельно? Ну, я вмію грати на фортепіано. Ну, наприклад, виганяй свою цю клавішницю, сама буде грати. Ні? Навіщо грати? Можна дві клавіші? А можна і це там руку взяти, ну, ні? Наприклад. Я іншу клавішу дам. Це варіант. Ну, і що ти, яка тобі музика подобається, в якому стилі ти твориш? Мені подобається рок-музика, класична музика, бо я займаюся в класичній музичній школі. На фортепіано? Так. Взагалі, у нас в репертуарі поки що тільки три твори, тому я не можу точно сказати, в якому стилі ми граємо. Скоріше, це рок, естрада. Що сама слухаєш? Давай з нього розпочнемо. Жадана. Так, я зрозумів. І що ж ти до нього не пішла зразу зі своєю піснею? Не встигла, так? Ну, так.
Тільки не кажи, що ти хотіла переспівати там «Квітнуть мальви на маминому ганку». Ні, ні. Ну, вже добре, окей. Ну, наскільки я розумію, шановна пані, у тебе найбільше... Я все одно тебе зараз попрошу поспівати. Я собі такий секрет, ми перед ефіром про це говорили. І пані може заспівати акапелу. Це найскладніше, насправді, тому що співати під гітару це всі можуть, а ти попробуй без чи без нічого. Давай ми тобі підхлопуємо, наприклад, а ти поспіваєш. Так. Як тобі така ідея? Під перкусію. Ну, типу того, да. Так. Трошки швидше темп. А ти нам задай, дай нам рахуночок. Чи сама? Коли зникає остання зірка, життя триває, та гірко-гірко. Душа впадає в штучну кому, ти тікай гей далі з дому. Бежи з вовками, що є сили, бежи як можеш, а то є вили. Сюди ховає нічто злива тіка, як зможеш усім на диво. Клас. Це було коротко і по темі. Коротко, але потужно. Прям Дженіт Джоплін мали. Трошки. Тільки треба було нам тоді в сладку долю там. Там-пам-там-па-там. Да, прикольно. І скажіть мені, будь ласка, ви обидва плануєте от, музичну кар'єру велику, там, не знаю, Емі, Шмемі, Гремі? Так. Було б непогано. Окей, прекрасно. Твоя от, найбільша мета в музиці, от прямо от сходу. Виграти Євробачення. Саме Євробачення? Так. Не Гластонбері зібрати, а от саме Євробачення. Ну, для початку виграти Євробачення, а потім як піде. Так, я помогу. Давай одразу на Гластонбері. Я от хочу вибачитись перед групою Sixers, бо ну, щось вилетіло з голови. Я не назвав їх серед музичного журі, але саме на цій групі я б хотів окремо зупинитись, бо я є ну, фанатом цієї групи. Так. Це молоді дівчата, це гурт, в якому всі музиканти – це юні дівчата. Вони не один раз були учасниками наших конкурсів, і ось вони вже виросли настільки музично і професійно, що тепер вони в музичному журі. Це круто. Вони з учасників, з звичайних конкурсантів, з таких от, як наші гості сьогоднішні, перетворились на музичне журі, і, власне, слово «Гластонбері» прозвучало, вони виступали на «Гластонбері». Ну, це дуже круто, це прямо вони, і це не єдиний великий всесвітньо відомий фестиваль, де група Sixters. А ви думаєте, яка у вас найбільша мета? А... Ну... Ну, скажи вже «Гластонбері», ну, скажи «Лалапалуза» тоді. Ну, скоріше всього, донести якусь думку до людей, все ж таки... А фанатки, опять же? Та боже, то саме останнє. Ну, а... ну, так це ж теж люди, чи як? Фанатки не люди. Ні, це саме просто загалом фанати. Ну, скоріше всього, разом зі своєю групою, це комунікувати з людьми. Хочеться розвивати українську культуру, тому що в плані музики, ну, саме як таких популярних груп, ну, вони є, але якби вже комусь вже по 10 років, по 12, це дуже вже старенькі вже групи, а треба якісь новенькі, от такі, нововипечені. Як ти, да? І такі же танці, типу, ну окей, ладно, я пішов, я вже старенький, бо я вже 20 років граю, так? А що зараз Вакарчуку робить після твоїх слів? Ну, можна вже нічого не робити. Можна вже закінчити кар'єру і все. Ну, я вам щиро бажаю успіху, ви дуже круті і у вас дуже класно виходить. І двоє наступних фіналістів цього щорічного конкурсу Rock School. Ну, представтесь, будь ласка, шановні панове. Демидов Нікіта, вокаліст, ритм-гітарист гурту «Соціальні паразити». Соціальні паразити, прекрасно. А хто такі соціальні паразити, скажи, будь ласка? Соціальні паразити – це група, яка утворилася в предмісті Києва. І потім підібрали мене, я взагалі з Маріуполя, тому як було так. З Маріуполя? Да. А давно ти звідти? Я ну, переїхав і живу півтори роки в Києві. Тому... А то якраз підібрали, утворювалися ми по факту в комерційній музичній школі. Ну це дуже круто, соціальні паразити. Хороша назва. А ви, шановний пане? Ілля Спірідонов. Гурт клуб пасивних курців, місто Бровари. Пасивних курців. Ага. Ну, хотів вас спитати, хто біля тих, хто курить. Ми не куримо, ми біля тих, хто курить. Ну так, да, ще би ми в ефірі сказали, що ви курите. Ми вдихаємо весь дим. Це група, яка стояла поруч з хлопцями, які курили. Ну, відмазуйтесь, давайте придумайте відмазки далі, я не проти, окей. Перед тим, як продовжимо бесіду, а ви в яких стилях граєте? Давайте з пасивних курців розпочнемо. У нас, чесно, ми граємо в ну, майже усьому, що прийде в наші хворі голови, але я як поки що ну, інді-рок, може трохи
трохи панку десь там, але ну точно є. У нас є в розробці одна пісня, яка точно під панк підійде. Там може пауер-поп так майже в стілі Візер іноді виникає. І він виникне на одній, що я зараз пишу. Цікаво. Ну, а яку ви музику слухаєте самі? О, я? Ну, наприклад, ти. Я в тому, що... Я взагалі слухаю дуже багато чого, я до цього доберусь. Ну, що тобі подобається? Я коли я пишу, я беру приклад Джеф Розенсток. Так. AJJ. Оце я не знаю. Карсіт Хедрест. Угу. Я зараз. Ага. Може, трохи з Жадана. А ще Жадан? Ти ж подивись. Кого не забав? А, Візер. Дуже Візер. Так. Я десь літо 21-го року, я думаю, що я слухав 80% їх і 20% Оазіс. Угу. З Оазіс респектос, молодець. Ще хвалю. Ще на кого я дивлюся. Взагалі у мене буває багато, що я ось слухаю чогось, я думаю, ось було б класно щось схоже. Я планую хоч одну пісню в такому олдскульний скапанк зробити, прям Operation Ivy, ось в такому стилі. Гурт Screwdriver, знаєш? Ну, послухай. Це якщо ти скапанком цікавишся, тобі сподобається, я думаю. А ви, шановний пане, так, з Маріуполя? Ну, у нас насправді, ми граємо, по-перше, ми граємо трошки важче, ми граємо метал, а взагалі таки користуємось такими орієнтирами, позиціонуємо себе як треш-метал-група. От так прям, ти треш. Але так само полюбляємо, граємо хеві, граємо, от як зараз по каверу, граємо панк. Так. Теж жодене собаки. Хто б сумнівався. Старі добрі жадани собаки, так. Да. А барабанщик витягає треш метал зразу? Барабанщик витягає, барабанщик молодець, до барабанщика претензій найменше. А до кого тоді найбільше в треш метал претензій? Чому? До мене, бо я почав грати, я лише півтори роки граю на ритм-гітарі, але ну, при всій повазі я думаю, що для треш метала треба ще підтягнутися. Прикольно, ні, ну дуже самокритично, але мені дуже сподобалося, що люди слово ритм-гітара використовують. Я вже давно не чув, це круто. Чи добре, що не використовують соло-гітара, а ритм-гітара нехай. А чого ти розділяєш, от скажи мені, ритм і соло-гітару? Тому що в ритмі більш важкі партії, саме для мене, бо я співаю, саме і граю, і триматися на цих швидкостях, воно іноді важко. А тобто соло і співати тобі легше? Ну, а соло-гітарист він ж не співає. Ну, в більшості випадків саме по-різному буває. Не буду загадувати на всіх, але якби так. Як я це бачу, що більшість максимум це бек-вокал. Правила соло-гітаристів. Соло-гітарист не має права співати. Він співає, в нього кидають каміння зі залу відразу. Ну, не знаю. На більшості лайвах ніхто прям каміння не впевнений. Завжди так. Якщо таке бувало з Кірком Хеметом, то не значить, що так буває з усіма соло-гітаристами. Ну, він не співає. Ну, він пробував співати, але Ньюстон перекричав. Ну, типу того, так. Ага, цікаво. Про соло. Це якесь, у вас би прям соло-гітаристів не любите. Як-то навіть неприємно зараз стало. Ні, я їх люблю, я не вважаю. Ні, я всіх люблю. Я не вважаю, що це правильно. Всі, хто грає, я їм насправді трохи заздрю, бо з моїми то трясучимися руками мені соло грати – це дуже важка робота. Я взагалі люблю всіх, хто грає. Так, да. Хоч банджо, хоч губна гармошка, хоч... Всі молодці, тому що хоч всі хоч дримбам. Я знайома з дримбою. Так, я казав Джудену, що дайте мені, здається, він що він там казав, дайте мені там чи якусь скапку, чи що, я теж з неї щось можу видобути, так? Вошборд. Вошборд, теж варіант. Так, а от до шановного пана директора питання, в двох словах, якщо можна, про те, як ви викладаєте, тобто яка у вас система викладання, як ви людей, на чому вчите, тобто, ну, в общем, ваші підходи. На чому вчимо? В нас можна займатися на ударних інструментах, ударна установка або перкусія. Ви їх розділяєте, чи це одне ідея? Це різне. Ударна установка – це одне, перкусія та, там, джембе, кахони – це інше. Всі види гітар – акустична гітара, класична гітара, електрогітара, бас-гітара, укулєлі, хоцейна гітара. Фортепіано, сольфеджо, як я вже казав, всі напрямки вокалу. Ну і в залежності від запитів, які до нас приходять, ми іноді придумуємо ще щось нове, чого у нас і вокал, не було раніше. Да. Тобто постійний рух, постійні зміни, постійний розвиток – це принцип нашої школи. У нас просто ну, від тижня до тижня обов'язково щось новеньке з'являється.
Це, ну, це, цю динаміку задав ще Володимир Бульба, засновник нашої школи, відома людина, дуже талановита, дуже добра, відкрита. Взагалі, це, ну, це наш герой, він дійсно герой, він був героєм в житті, як творча людина, як організатор. Він став героєм на цій війні, він віддав життя за нас і за свою країну, він загинув. Рік він був, да, був солдатом Збройних сил і загинув, захищаючи нашу країну. Тому, ну, цей концерт, ну і взагалі тепер вся наша діяльність, ми просто присвячуємо йому і продовжуємо його справу. Тоді хотів уточнити, давайте трошки по цифрах, ну приблизно, якщо так, от скільки у вас приблизно, давайте так, по всіх ваших філіалах, тобто всюди, де ви є, от скільки приблизно у вас студентів вчиться? Ну, неважливо, якого віку, всіх. Це важко сказати. Ну, приблизно. Ну, насправді є статистика, я просто її не готував, я міг би, якби в мене... Та, просто приблизні цифри, щоб розуміти масштаб. Я думаю, що, ну, якщо за весь час, а школа існує вже 12 років, я думаю, що це вже тисячі людей. Ого, круто. Ну, а якщо одному момент, от, наприклад, на 2024 рік? Ну, во всіх відділеннях, я думаю, що там, ну, кілька сотень учнів. Чого собі? У нас багато учнів. Це дуже круто. А за вашими спостереженнями, ну, от скільки приблизно в середньому одна людина займається там? Місяць, півроку, рік, два, три? Це абсолютно п'ять. По-різному. У нас є учні, наприклад, то в середньому, ну, я ж кажу, що є статистика, да, в середньому там це 4-6 місяців. Mm-hmm. Але... Чи у нас є учні, це немало. А далі вже навчилися, да, і покорять вселенную. Ми ж люди дорослі, знаємо слово статистика, ми розуміємо, що таке середній показник. Да. Він абсолютно не відкриває нам повну картину, бо у нас є учні, які у нас навчаються роками. Угу. У нас є учні, які прийшли колись до нас займатися з нуля, а тепер є нашими викладачами. Угу. Є учні, які колись прийшли спробувати свої сили в наших конкурсах, а тепер вони в журі. От. А є учні, які, наприклад, іноземець, який приїхав попрацювати там пару місяців в Україні, він музикант-аматор, і він вирішив просто в якості розваги, бо щоб використати цей зручний момент, бо всі розуміють, що у нас вартість навчання помітно нижча, ніж в Європі або в Сполучених Штатах. І іноземці цим користуються. Якщо він на місяць у відрядженні в Києві, він місяць займається. Ось його середня тривалість заняття – один місяць. Да. Це цікаво. Тобто є учні, які або хтось там на канікулах вирішив піти, підтягнутися, або є учні, які приходять з нуля і займаються рік, два, три, чотири і досягають досить пристойного професійного рівня. А є вже професійні музиканти, які приходять трошки прокачатись, да, підвищити свій рівень або опанувати якісь нові техніки виконавські. І вони просто записуються до нашого викладача, беруть кілька уроків. Вони закривають своє питання, і далі їм нема сенсу. Тому, ну, важко сказати, скільки займаються учні. У нас немає спільної програми, у нас, ну, переважно... Кожна своя окрема. Да, у нас переважні, ну, заняття домінують, у нас індивідуальні заняття, а індивідуальне заняття, воно передбачає і індивідуальний підхід. Зрозуміло. До кожного учня, до темперамента, до його рівня підготовки, до його, там, наскільки він драйвить, чи він спокійний від здібності. Комусь треба більше часу, у когось все дуже швидко виходить. Тому ми виходимо з індивідуальних таких показників. Панове, скільки ви займаєтеся вже кожен з вас? Я вокалом займаюся з 5 років. Ніфіга, я сталося. В рок-школі. В рок-школі я не є учасником, ми та група, котрі прийшли, от кажуть, прийшли по своєму бажанню. Я ж казав бажанню, на початку, да, що у нас учасники – це не всі наші учні. Ми та група, котрі прийшли на початку, прийшли, тобто, грубо кажучи, невідомі і сподіваємось, що скоро це зміниться. Так, а ви, шановний пан? Я пішов на класичну гітару в музичну школу в Броварах, десь в років 8-9, провчився 6 років, закінчив ось в минулому. Красавчик, молодець. Ось десь в 4-5 класі музичної я пішов в те, що потім стало музлабом Бровари. Угу. Назар, привіт, я знаю, ти тут дивишся. В яку камеру дивитись? Вон, ось в цю. Дякую. Ми дуже тебе всі цінуємо. Нас не дуже багато.
Але ви на студії. Ми єдиний повний гурт на студії. Ну прям з усіма інструментами. Є ще один, формується. Зараз там, наскільки я знаю, немає басиста, але є гітарист та два, є барабанщик, і вони, ну, і вони звучать дуже, так, я б сказав, добре. Так, може, гітарист бас візьме, а? Як тут басист, одному пропонували, я не знаю, чи прийняв він цю пропозицію. Чувак приймає, повір мені, гітаристів, як собак нерізаних, а хороших басистів. Я не думаю, що він це дивиться, але я йому передам, коли побачу. Обов'язково. Я це підтримую. Маленька порада. Сорі, бо що хороший басист, це прям на вагу золота, повір. Ну, правда. У нас на студії басистів, ну. І скільки ти займаєшся от саме в рок-школі? Чи ти теж в рок-школі? Я не займаюся в рок-школі. Зрозумів. А плануєш? Чи ні? Перейти? Ні. Правильно. От вам і відповідь пану директору. Я зрозумів. Ну, а взагалі, от мені просто цікаво, скільки по-твоєму музикант має вчитися? І, ну, от, як тобі здається, за скільки музикант може досягти? От ти ж, тим більше ти можеш порівняти, бо ти маєш курс класичної гітари. Це, повір мені, дуже добре, це крутий фундамент. От скільки треба музиканту вчитися? Ну, я не вважаю, що музикант це щось, чим людина стоє, коли вона там провчилася 5, 10, 15, 20 років. Музикант це людина, яка взяла інструмент, сказала: "Я хочу робити музику". Вона зробила музику. Вона може там знати 3 акорда, може не знати акордів взагалі. Може вона вперше той інструмент бачить, але вона хоче робити, і вона зробила. Як? Наприклад, є дуже багато музикантів, яких я дуже поважаю і люблю, які, ну, майже не вміли грати. Там, наприклад, 90% там панк-гуртів, Даніель Джонстон, він, ну, не прям не вмів грати, але він з клавішами, він, ну, вміє там пару акордів, але, ну, і він зі своїм касетним магнітофоном та психічними порушеннями записав багато хорошої музики. Алілуя. Немає що додати до цих слів. Ну, я думаю, що на цих панів треба теж попросити пограти, тому що цікаво, щоб люди представляли свою творчість. Почнеш? О, до речі, панове, хотів вас обох спитати одну важливу штуку. Ви ж представники молодого покоління. Це ж раніше люди дуже сильно хотіли попасти на радіо. Радіо ж то вирішувало. Зараз на радіо всім це понятно, тому що все вирішує, чи ти просто у тебе нормально прокачана будь-яка сторінка в будь-якій соцмережі, а краще, щоб ти попав в нормальні стрімінги. Ви радіо слухаєте хоч іноді? Так. Та ладно. Чесно кажучи, ні. От людина правду каже. Не знаю, я слухаю іноді. Яке? Радіо Рокс. Ну, ще хвилада, півбіди, окей. Це повільно. Коли нудно, іноді буває, що вімкну собі там і давай щось. Навіть плодут. І це була не реклама наших партнерів. Боже, друзів. У мене просто плейліст там на 3000 пісень. У мене новий альбом в ушах, теж кожен день. І я... У мене нема такого, що я думаю, вау, хочу включити радіо і послухати щось нове. А BBC Selector може? Ні, у мене вистачає нового. Я залажу на Rachel Music, я там час сижу там, знаходжу щось там, яке щось чуло, 3 людини, якісь там 3 15-річних хлопця з Філадельфії записали там панк-рок і пішку на 5 пісень, я думаю, там з назвою, не знаю, «Розп'ята жаба», я думаю, вау, я це послухаю. «Розп'ята жаба». Це звучить добре. Це хороша назва для гурту, кстати. Я генерую назви, як не знаю хто. Ми перед клубом пасивних красів перебрали стільки назв. Ну, «Розп'ята жаба» — це прямо кей. «Розп'ята жаба» — це на місці придумав. У нас був «Грибник», так. У нас був гаражний джаз, я не знаю, чим я думав, коли я гаражний джаз придумував, це не дуже добра назва. Чого? Та чого, гараж джаз, нормальна назва, я думаю, що таке було по-любому. У нас було дуже багато, я створив цю замітку, де ми збирали назви, і я просто здався її вести після десь одного дня, тому що я не встигав. У нас ідуть ідеї від мене, від усіх, і я просто та ну його. Вирішив припинити і краще писати пісні. Трохи. О, я з піснями не спішу, да? Але треба спішити. Час заспівати якраз треба спішити, це факт. Якщо я зіграю авторську, мене ж не дискваліфікують, нічого такого. Це не хитрий план мене нас прибрати там. А, до речі, та грай, що хочеш, друже. Авторська — це цікавіше, ніж грати кавер. Не дуже для акустики. Я взагалі думав, наш кавер на Жадана зіграти до заходу в цю кімнату. Ця пісня не для акустики зовсім, приспів інструментальний, і мабуть вона на акустиці буде звучати не дуже добре, це, але ми любимо, це ексклюзив, це панк-рок, так треба. Так треба. Вона називається «Я хочу стати жертвою». Час я. Я хочу стати жертвою канібалізму.
змог світи когось побачити світ крізь знову призму. Стати його частиною, стати його сокирою. Я хочу стати жертвою холоднокровного вбивства. Залишити лиш кривавий слід у водостоках свого міста. Кричати від нестерпного болю, не дати нікому покою. Я хочу стати жертвою. Воно звучить мощніше в оригіналі. Але що ти робиш? Ну, їм що з басбочка йде. Там. Наприклад. Я хочу стати спиртом у твоїй пляшці. Дати тобі сила зміни або забрати назавжди. І з тиші завдати удару, не мати початку і краю. Я хочу стати краплею на втомленому обличчі. Старим фотоальбомом, який знайшли на горищі. Стряхнути пили з обкладинки, відкрити дорогу до радості. Я хочу стати жертвою. І там далі повністю інструментал, я не буду просто соло грати ось так. Круто. Якщо ви хочете почути пісню, як вона повинна бути прослухана, приходьте на фінал батлу, де ми її вам зіграємо як потрібно. З усією енергією, з усім. Типу у вас вибір є, бо ви в будь-якому случаї. Ні, ну ви там будете, але ось ви. А ось вони, я думаю, теж. Саме вас. А можна мені гітарку? Звісно, можна. Тримай. Дякую. Перед тим, як ви продовжите, шановний пане, я, до речі, хотів спитати з приводу, а якийсь абсолютний переможець є, чи ті всі, хто вийшов в фінал, це вже всі переможці, як це вважаєте? Ті, хто вийшов в фінал, ті стали переможцями відбіркового туру. Так. А фінал – це фінальний тур, і там будуть три призових місця. І що там передбачається в якості призів? В якості призів багато, насправді. У нас є кілька наших друзів, спонсорів і партнерів, які забезпечують призами. Оце я про кожного скажу окремо, і щоб нікого не забути, я все собі позаписую. А спонсорів не позаписував? Ну, ладно, я їх всіх знаю на пам'ять. Один з наших найдавніших партнерів – це компанія «Мусторг Україна». Хто ж не знає Мусторг? Вони разом з Володимиром Бульбою були от фактично у витоків нашої школи. За підтримки цієї компанії школа була в свій час створена. І зараз, хоча школа вже багато років в самостійному вільному плаванні, але компанія Мусторг досі наш постійний партнер, і вони забезпечують, мабуть, найкращі, найголовніші призи – це музичні інструменти, гітари, акустичні, електрогітари. І вони надають завжди дуже цікаві і красиві моделі. Такі, що я би сам не проти мати такий інструмент. Я радий, що ці класні гітари потрапляють в руки нашим молодим друзям, талантам, які до нас приходять. Круто. От, це мікрофони, аудіокарти, обладнання для домашніх студій. Ну, все, що допоможе молодим музикантам, цим прекрасним хлопцям та дівчатам займатися творчістю. Якщо айфон їм подарувати і кнопки натискати на айфоні, це не до нас. Самсунг краще, мене Самсунг влаштовує. Я не про те, проти штик телефонів. Другий спонсор і партнер нашого конкурсу – це Радіо Рокс Україна. Назар, привіт. Так. Хто такий Назар? Назар Хованський наш. А, я зрозумів. Скажіть пару слів про вашого музичного керівника, який працює на Радіо Рокс. Я би сказав, керівник, я більше сказав такий, ну, наставник і людина, яка так готова дати якийсь, ну, творчий пендель. Я забув слово совет, короче, готова дати. Пораду, дякую. Дуже дякую. Він, ну як сказати, у нас ну, повний креативний контроль. Ось пісню цю писав, ну, текст я, акорди я, текст я, потім всі інші свої партії, і там Назар вніс там кілька змін. З соло він мені допоміг, тому що я і соло. Трохи паралельні лінії, я якось не дуже соло. Ваш творчий ментор такий. Так, наш творчий ментор, можна сказати. Понял, і ми йому дуже дякуємо, він, я б сказав,
нам дуже, дуже допомагає. Хто у вас ще спонсор, кажіть, щоб ми ще встигли шановного пана послухати. Да. Ну от Радіо Рокс, Радіо Рокс, і ми зробили для переможців кубки, для тих, хто займає перші три призових місця. Вони отримують кубки у вигляді рук. Може, ротацію на скульптура руки, і там буде рука з козою. Це рука Сергія Кузіна. Справжня. От так от. Да. Самі відпиляли, так? Є рука з Вікторі, це рука Соні Сотник. Соню не пожаліли, так? Да? Ясно, ясно. І є ще кубок з лайком, але це... А лайк чий? От не пам'ятаю точно, чи... Яреми може. Можливо. А там, там не вийшло з першого разу, довелося обидві відпиляти. Да. Ну, і люди, я бачу. Да. І останній, третій спонсор конкурсу School Bands Battle – це, власне, засновник цього конкурсу – рок-школа. Від рок-школи теж будуть подаруночки. Я ще не знаю, це поки що таємниця, я не буду здавати, але так. Алкоголь. Це можуть бути сертифікати на заняття. Це тільки чемпіонам, давай так. Ну, щоб була мотивація. Дочекаємось і побачимо самі. Діточки, вам ще рано, ви що? Наступне питання. Так, яке питання? Хай людина заспіває. Добре. Так, я назву казати не буду, бо назву і повну інформацію про пісню, а саме я зіграю тільки перші куплети приспів, можна буде послухати, як мій товариш сказав, саме на концерті. 28 січня всім... Це трейлер. Всім трейлер, так. Давай. Так. Я сиджу серед старих домів у славетному місті Львів. Я так хочу якогось чаю. Сиджу та всіх інших не помічаю. Гітара в руках, сюди ноти та струни. І мрію збирати великі трибуни. З любов'ю к мистецтву, з ненависті к фальшу, пишу я цю пісню, повір, не найкраще. Що, на жаль, з напоїв є лише вода. Чому в цих людях стільки лайна? Чому в цих людях стільки брехні? Як з нею жити мені тобі? Круто. За риму струни трибуни віддільний респект. Ну, так стара. Хорошо. Ні, правда, хороша рима, це маганьочок. Ну і нарешті людина сказала, що вона хоче збирати трибуни. Хочеш збирати? Ні, таке, я мрію, у мене це прям з глибокого дитинства, у мене ще тато грав, але ну, більш не в аматорському які рівні. Які трибуни ти хочеш зібрати? Давай конкретно. Всі, цікаві, починаючи від самих маленьких, там, до Олімпійського, до Вемблі, до Зіро. А ти, друже? Я більше мені особисто більше подобаються такі концерти в малих барах, десь в підвалах. Mm-hmm. У них є якийсь дух свій. І я особисто я не дуже прям прагну до там олімпійських і так далі. Я хочу не мати так армії фанатів, а скоріше мати групу. Армію фанаток. І фанатів. Я хочу мати скоріше групу людей, яким правда, які розуміють, що я і мій гурт робимо, яким це подобається, які розуміють, і які, ну, краще мати, я вважаю, там, кілька сотень, прям, великих фанатів, прям, дайхард, mm-hmm. чим сотні тисяч тих, які чули, там, дві твої пісні по радіо, і так, ой, ну, ті, що співають оте-оте, о, нормально, ну,
Я знаю кілька їх пісень. Панове, бажаю вам цієї душі, щоб у вас це вийшло, щоб ви все-таки обидва зібрали не тільки олімпійські, а там, наприклад, я не знаю, там, Уемблі. Я думаю, це буде хороший варіант, щонайменше. Уемблі, там якісь великі олімпіаштадіони і так далі. Дякую вам дуже, успіху вам вашій недільній. Ой, не в неділі, це який день тижня буде? Точно? Не неділя, якраз. Значить, неділю тоді успіху вам. А вам успіху з рок-скулом, тому що це хороша історія. Чим більше хороших музикантів, тим скоріше такі старпьори, як сказали тут попередні гості. Жадан, там все, хай вже все, йдуть. Ну, Жадан хай залишається. Ну, Жадан, а інші можуть йти. Ну, все, ви зрозуміли. Пане Сергію, заспокойтесь. Як покровитель. Дякую вам, друзі, удачі. Дякую вам. До зустрічі. До зустрічі.